За свій одноденний заробіток працівники Хмельницького обласного художнього музею придбали на виставці для бійців-відмитців картину українського художника, щоб допомогти одній із миколаївських стрілецьких бригад купити автомобіль, розповідає виконувачка обов'язків директора Олена Михайловська. Вже п'ятий місяць війни і у всіх проблеми з фінансами, це абсолютно точно, але ми колективом вирішили, що ми скидаємося одноденною зарплатою і купляємо твір в колекцію музею. Автомобіль українським стрільцям необхідний, каже засновник громадської організації «Сигнал перемоги» Олександр Рожнятовський, який з однодумцями відновили цей мистецький проєкт. В них велика потреба в автомобілях, тому що в них вони на износ, їх автомобілі бомблять. Благодійна виставка-продаж розташовується в двох залах музею. В одній – близько 170 картин художників з західних областей України. В другій – картини 16 хмельницьких художників, які, за словами Олени Михайловської, за день сформували експозицію. Доглядачка музейних фондів Людмила Бучинська розповідає про ціни на твори місцевих живописців. Надії Борецької, Олександра Гуменчука, Володимира Марчука, Вадима Піщерського, який на сьогодні пішов теж захищати Україну. Тисячами вимірюється, десятками тисяч гривень. Але є такі в межах 3000, 2000, таких значно менше. Із її слів, деякі картини хмельницьких художників уже купили або ж забронювали. Олександр Рожнятовський показує твори улюбленого художника, львів'янина Ігоря Кухарського. Свій пейзаж нічного Львова художник оцінив у 23 тисячі гривень. Олена Михайловська каже, ціна може бути договірною. Не лякайтеся ціни, які написані, вони, це бажання таке, художників долучитись максимально. За її словами, кілька своїх творів художники подарували музею як от ікони Лева Скопа. Деякі з них, каже Олена, написані на фрагментах старовинної гонти Гобицького храму. Якісь фрагменти дерев'яної покрівлі не можна було відреставрувати, саме ці дощечки. Він не викидав ці дощечки, коли вони замінялись, а вони з дружиною, на жаль, покійною, вони створювали ікони на дошках не сучасних, а дошках 15-16 століття. За тиждень дії виставки продажу Хмельницького музею вдалося зібрати 1% запланованої на проєкт суми, каже Олександр Рожнятовський. На жаль, не досить багато. Близько 10 тисяч гривень. Роботи надані приблизно на суму десь півмільйона гривень. Після Хмельницького виставку перевезуть до Львова. Плануємо по Західній Україні, Львів, Ужгород, може проміжне Золочів телефонував нам, щоб заїхали. Ну і далі в Європу, хочемо в Варшаві виставку зробити, в Празі, в Брно. У Хмельницькому художньому музеї виставка діятиме до 18 липня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.